Про Угорщину ми далі поговоримо, як тільки налаштуємо зв'язок. Зокрема, президентка цієї країни приїжджала до України, мала зустрічі на Закарпатті з угорською етнічною меншиною, в Берегові. Також є цікава публікація в іноземній пресі, де кажуть про те, що нібито, Блумберг пише, що президентка Угорщини прагне перезавантаження відносин з Україною. Голова угорської громади Києва та Київської області Тібор Томпа з нами на зв'язку. Пане Тіборе, вітаю вас. Доброго дня, пане Сергію, слава Україні! Героям слава! Каталін Новак в Україні. Паралельно виходить публікація на Bloomberg, каже, що пані президентка перечить трошки політиці Віктора Орбана і каже, що треба з Україною миритися і перевантажувати наші стосунки. Чи виглядає це реалістичним? Ну, не зовсім так. Я б сказав би зовсім не так. Тому що це тільки на поверхні, як американці кажуть, appearance are deceptive, тобто зовнішність дуже-дуже обманлива. Оце ми маємо стосовно публікації Блумберга. Начебто так, Каталін Новак приїжджала в Київ на київську платформу. Потім я зачитаю цитату від посла Сполучених Штатів Америки в Будапешті цієї заяви, так. Але хочу спочатку сказати, що в Берегові, про що ви говорили, коли вона приїхала, вона в своєму спічі вела себе, нібито Закарпаття – це колонія Угорщини, і нібито там угорська громада, і до кого вона зверталась, це є кріпаками, отакими угорськими 18-го століття, так? Тому що вона в спічі, ще раз кажу, говорила про те, що угорці, які проживають на Закарпатті, мають жити гідно європейських норм. Угорці, ще раз підкреслюю. Потім вона зустрілася в закритому такому форумі з місцевою горизвісною партією КМКС, яка повністю є провідником політики Орбана в Україні та на Закарпатті. І там одна із керівниць заявила, що ми, тобто угорці, які там проживають на Закарпаття, маємо бути і жити як угорці. Даруйте, якщо б вона сказала, що як українські угорці, я б ні слова не говорив. Але про це ні Каталін Новак, ні КМКС ні слова не говорили про так звану Україну, про українських угорців. Тобто вели себе нібито це вже якби Угорщина. Стосовно того, що Каталін Новак так нібито на Кримській платформі там виступила і про що пише і Блумберг, я хотів би зачитати посла, який все ж таки ближче і добре розбирається, та, Сполучених Штатів Будапешті. От що він говорив після повернення до Будапешт Каталіни Новак. Ми раді бачити, як президент Каталін Новак приєднується до союзників Угорщини у підтвердженні суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України. Ми сподіваємось, що і уряд Угорщини піде на такий гідний крок. Ну, я б не казав, що уряд Угорщини піде на такий гідний крок, тому що як тільки приїхала Каталін Новак, керівник офісу прем'єр-міністра Угорщини Орбана Гергей Буяш заявив, що це дуже добре. Звісно, що Каталін Новак як президент з'їздила у Київ, в Україну. І ми сподіваємось, що порушення прав національної меншини угорців на Закарпатті призупиниться. Даруйте, про що ви кажете? Ви краще ви займіться своєю державою, своїм урядом. На сьогоднішній день я заявляю, що Угорщина де-факто не є членом Європейського Союзу. Де-юре так, але де-факто вже звершився гуксит. Тобто Угорщина фактично вийшла з Європейського Союзу порушенням всіх правових норм європейської державності, порушенням норм стосовно відношення до медіа, стосовно тих законів, які були прийняті судочинства. Тому, на жаль, нічого не міняє оцей візит Каталін Новак в Україну. Навпаки, ми бачимо, що вони знову піднімають питання щодо
освіти угорської меншини, надуманого питання. Тому що в центрі Берегова минулого року я зайшов в цирульну, і перше питання, коли мене обслуговували, спитали: «Тут мадяру, ви розмовляєте угорською мовою?» Ну, я був обурений і сказав: «Так, я розмовляю угорською мовою, але це неподобство, то, що в обслуговуючій сфері ви не володієте українською мовою, тому що все ж таки це Україна». От, на жаль, що ми маємо протягом 32 років, і коли говорять, що це в цьому винна Україна, даруйте, ні, це винне самі, місцева влада, місцеві от такі партії, як КМКС, які повністю закріпачили і створили на Закарпатті мовну гетто, де розмовляють тільки однією мовою. Спустились на рівень 18-го сторіччя. Дві хвилинки. Питання щодо нового посла України в Угорщині. Федір Шандор таки ним стане. Вже офіційно це підтверджено. Міністр закордонних справ Петер Сіярто затвердив призначення його в Будапешті. Але, якщо я правильно пригадую, то ще мені видається, ця історія тягнеться дуже вже давно з призначенням. По-перше, чи матиметься якісь кардинальні зміни на українсько-угорських відносинах? І як ви оцінюєте кандидатуру тепер вже затвердженого посла? Дуже-дуже позитивно оцінюю, тому що Федір Шандор є угорцем, етнічним угорцем за походженням. Бажаємо йому тільки позитиву. Йому буде дуже-дуже нелегко. І все ж таки сподіваємось на якісь тактичні зміни, але я думаю, кардинальних змін, поки є Орбан, поки є його радикалізація до всіх оточуючих країн і до всіх європейських цивілізованих країн, на жаль, якісь змін очікувати в цьому плані нам на сьогоднішній день, я думаю, що це завчасно. Нам потрібно орієнтуватись на нову молодь, на нову опозицію до Орбана і сподіватися, чим раніше, тим краще він піде на спокій. Дякую дуже. Голова угорської громади Києва та Київської області Тібор Томпа з нами був на зв'язку. Крим не спить. 42 невідомі безпілотники атакували тимчасово окупований півострів. Міноборони РФ заявляє, жоден не досяг цілі. Нібито. 9 дронів нібито збили сили ППО над півостром, решту придушили засобами радіоелектронної боротьби. Гучно було і на Росії, Гатило в Калузькій та Турській областях. Про чергову тривожну ніж у московитів розповість Марта Шикула. Третя ночі, а Крим не спить. У місцевих телеграм-каналах один за одним з'являються повідомлення про звуки безпілотників та вибухів у різних районах окупованого півострова. Найактивніше дрони розліталися у Сімферополі. Ага, затрима. Безпілотник полетів. У міністерстві вбивств повідомили, Крим атакувала ціла зграя дронів. На півострів летіли 42 невідомих БПЛА. Але найпотужніше ППО армії РФ, звичайно ж, атаку безпілотників зупинили. 9 із них нібито збили, а ще 33 придушили засобами РЕБ. Самоназваний губернатор Севастополя повідомив, що кілька дронів збили над морем поблизу мису Херсонес. Переконує, що руйнувань немає. Були чутні вибухи в Сімферополі, в Сімферопольському районі. В Перевальному знаходиться велика військова частина, і там полігон. Ще в українські часи він був дуже такий, ефективний і в робочому стані. А що стосується наступних вибухів, були чутні вибухи в Севастополі, Казача бухта, там, де розташоване воєнно-морський флот російський. Їм треба очікувати, рухів з боку того, що Крим буде доокупований. Лише суходолу. І все це об'єднується в одну єдину картину. Тобто вибивається система ППО, яка сповільнює чи може знешкодити бавовну. А чим менше система ППО, чим менше розвитих станцій, звідти ракетних колесів, тим бавовна буде масштабніше.